наша капуста цвітна Софія на Рівненщині. 19 вересня, і ось ми маємо такий гарний результат. Дивіться, яка гарна горівка капусти, десь має один кілограм. Так, така друга горівка вкривається листям, має ось таке забарвлення. Це рання продукція 55-60 днів, тому у нас є насіння зараз для продажу. Хто цікавиться, звертайтесь, купуйте і вирощуйте найкращий матеріал Софії. Ось має вже такий плід. Це рання продукція 55-60 днів. Вона себе так показала на Рівненщині. Бачите, яка гарна рослина. Вона вкривається листям. Тож гарне, таке широке листя зараз закриває цей. І так, і має листя і кремове забарвлення. Капусточка вже йде на реалізацію. Продається. Бачите? Це капуста Софії від Інова Сідс. Насіння у нас є в пропродажу. Звертайтесь, купуйте і вирощуйте ось таку гарну продукцію.